Вітаю, шановних глядачів та глядачок. Настав час звернути до іншого світу. Сьомий левел Dimension of the Past. Забираю набої для шоті і заходжу в пекельні зали, в яких нам видають рушницю і кажуть, що треба знайти срібний та золотий ключі. Причому срібний ключ видають одразу. Але це пастка класична. Кажуть, рейнджер, ми тебе роздусимо, тому що ти став надто грубий. Переїв багато гамбургерів та кока-коли. І зомбі-делегація нас тут зустрічає. І Фіндаша хоче щось протидіяти. Познайомимо її з супершотганом. Вона готова. І хто тут ще в нас? О, тут в нас пан Огр, який не цінує, слухайте, особисті кордони. Та крім того, тут ще один Огр. Давайте дамо гранату, напевно. Йому дамо з дробовика і, напевно, ракету ще якусь визначимо. Його граната пішла, він готовий. Але тут ще низка зомбі, які так само не хочуть цінувати особисті кордони. Треба їх всіх знищити за допомогою гранатомету. Вам по голові нормально залетіла. Кого я бачу? Берімор, що ж ви тут зачаїлися в каналізації, а? Зараз подивимося, що ви тут боронили. А, ви боронили ще двох огрів, і тут ще труп зомбі. Дамо гранату, напевно. Вони самостійно знищили зомбі, мені так здається, і треба з ними щось робити. А що робити з ними? Навчити цінувати особисті кордони, це секретом, до речі, рахується. Ще низка огрів, давай сюди гранату, і там буде додаткове здоров'я, яке треба буде забрати оперативно і не злити. Опа, постріл з дробовика, і ще один, це й готовий. Ракету попрошу видати, шановні, тому що воно нам знадобиться. Ще один огр, з яким можна буде розібратися за допомогою супершотгану, він готовий. І ми виходимо в іншу місцину, в якій лишається армор, який мені не потрібен. Запрошують нагору, зробимо сейф, напевно, і що підготувати, я навіть не знаю. Якась така кімната. Достатньо цікаво. Кажуть, що треба сюди йти. У мене поки є додаткове здоров'я, то треба сміливо йти вперед. Стріляти огрів, давати їм прочухана. Давати їм прочухана з супершотгану. І те, що він влучив, то нічого не означає. Але тут ще один, якому так само летить граната. Ох, слухайте, активний молодий чоловік. Активний молодий чоловік активно получає з супершотгану. Ми знаходимо якусь секретну місцину з аптечкою і з набоями для шотів. Це означає, що наступного активного молодого чоловіка треба стріляти виключно з шоті. І тут мені нарешті видають 200 набоїв для супернейлгана, значить ми з нього будемо зараз стріляти. І хто нас буде очікувати? Ще один огр. Отримав по голові і... Вор тут хоче щось протидіяти. Хочу познайомитися так само з містером шоті. О, ні, ти не влучиш. Вона може влучити, слухайте, вона ледь-ледь не влучила. Треба з нею не жартувати, напевно. Буду шотгану стріляти. Ох, який постріл, слухайте, вона зацінила, напевно. Срібний ключ, 57 армору, що робити? Та йти десь сюди. І тут нас зустрінуть. Ага, темний лицар Джон. Він колись був світлим лицарем, але щось сталося в нього в житті, що він перетворився на темного лицаря. І хочу познайомитися з супершотганом. Знайомство достатньо вдале. Я вангую, що він тут не один. Давайте сюди гранату. І сюди одну, і ще одну. Звісно, він був не один. І граната ще прилетіла. Або моя, або огор там знаходиться. Ще один темний лицар, у якому можна вальнути з рушниці трішечки. Він лягає просто відпочивати. Але я думаю, що це ще не все. Не поспішаємо тут. Тому що в наступній залі мене очікує золотий ключик. Що скажете, Буратіно? Буратіно каже, що не Буратіно, а Пінокіо. І він правий насправді. Обидвох розвалили, 48 хп і наступна каналізація, в яку летить одразу дві гранати, бо приходить ще один огр. А тут на що? А тут, здається, чисто. Ні, тут не чисто. Тому що нечистоти в каналізації прибирає огр Маріо. Уно кафе, каже Маріо, і ми приводить мене в таємничу залу, в якій зомбі боронить армор, який мені, до речі, знадобиться. Зомбі готовий. Забираю армор, соточка, і нас запрошують нагору знову ж таки. Ну, зараз ми подивимося, що відбувається на другому поверсі. Готую рокет-ланчер. Шалрад. Стріляю. Додаткове здоров'я, плювати. Тобто треба вносити. І треба тепер тікати, бо за мною летить постріл. Падаю донизу. Слухайте, десь я впав, невідомо де. А тут що в нас? Ще одна пекельна катакомба, в якій... Якийсь цікавий вихід. Жовтий армор. Це те, що потрібно. Це порятунок операції. А хто очікує на брамі? А на брамі хлопці тут зачаїлися. Їм летить граната, і мені летить граната. А від одного мокре місце лишилося. Треба цього знищити. Він один тут був? Судячи з усього, так. Від нього лишилася тільки голова, яка йому не знадобиться. А цікаво, що тут. А тут ще один. Як би їх так знищити тут цікаво?
я гранату так не дам. В принципі, їй не треба, тому що йому нормально залітає шотгана. Чи він був тут один, оце цікаве питання. Ми підготуємо супер нейлган. Він тут був, судячи з усього, один, він боронив лише бо аптечку. І вихід... Затоплений палац пітьми. Ой, Lighting Gun, слухайте, хотілося б його забрати, але його боронить зомбі Берімор. Від зомбі Берімора лишається мокре місце, тому що ситуація відбувається в каналізації. Тут ще один зомбі повстав. Дамо гранату. Дамо ще одну, тому що та не спрацює так, як має бути. Огар ще. Хочу отримати шотгану і хочу мені додати гранату. Слухайте, я не хочу втрачати армор, тому я хочу на нього налетіти рішуче, він готовий. Тут ще один кидає гранату, яка летить на півмапи просто, вибухає. І з ним треба зараз розібратися. Розбирання завершено, зомбі лежать, оце треба забрати, якось тут руни якісь є, слухайте, може ми потім це заберемо, тому що я не бачу способу сюди потрапити. А я знайшов 4 з 5 секретів. Забираю набої для Супер Нейлгану і... О, тут серйозно зараз все буде, хлопці, не поспішаємо, трошки вас можна підпалити, ваші дупи, і шотгану додати. Тільки не затискайте, будь ласка, тому що шотган працює так, як має бути, всіх знищив і... Так, зараз треба буде оперативно дати ракету номер 1, номер 2, номер 3, щоб вона сюди не поцілила, головне. Вона не одна, там її подруга Феліція здійснює провокацію якусь, готує. Ой, подруга Феліція здійснила провокацію, треба тікати. Зараз надзвичайним чином, тому що летить. Інкамін! Інкамін зайшов, роблю сейв, треба ту подругу і знищити. 22 ракети в мене лишається. Сюди хочеться потрапити, то напевно пізніше якось ми... Феліція лягла. Зачинено. Відчинено, тому що з'явилися привиди. Не привиди, а ці чудеська. Вони берегли перемикач. Перемикач суцільного зла відчиняє мені вихід наперед. І що в нас тут? Там квад-демедж, слухайте, хочеться забрати. Але давайте не поспішати. Це вихід з левелу. Ага, який виводить на шалрад. Ну хіба що рокет-джамп, напевно. Або тут постріл? Ні, тут треба рокет-джамп робити. Роблю рокет-джамп, забираю. Ну і треба тепер оперативно. Так, номер один, сейф одразу. Номер два. Полетіла. Наступний перехід, не поспішаємо. Тут супер нейлган, напевно. Тому що біста. Ще одна. Набої для нейлгану дають, значить їм користуємося. Забираємо всі набої, просуваємося вперед рішуче. І несамовито. І попереду низка шамблерів, яких треба знищити. І не втратити здоров'я. Готові негідники, да? Скільки в мене? 70-70 і 5-5 секретів. Непогано ми їх всіх розвалили, і набоїв достатньо багато. Робимо сейф і стрибаємо в телепорт. Наступний левел, нас зустрічають тут рибовбивці, слухайте, і їх достатньо багатенько. Давайте зараз ми з ними будемо розбиратися. Тут якийсь перехід, по-перше, по-друге. Так, по-друге, вона мене вкусила, слухайте. Зробимо сейф і в перехід застрибаємо. Тут у нас є набої для нейлгану, що непогано, але мені треба повітря набрати. Цей левел має бути відсиланням до фінального левелу Шубнігората. Є армор, можна тут випливсти? Не можна, слухайте, задихнуся. Зараз цей армор трішечки втрачу, але нічого страшного, тому що ліпше мати 143 жовтого армору, ніж нічого. Тільки треба зрозуміти тепер, де мені йти. З чого стріляти? Видають Lighting Gun. Напевно, мені в цю місцину треба потрапляти. Давайте подивимося, що в нас тут буде відбуватися. Погані справи. Два шамблери, тому що треба їх розвалити. Несамовито просто. Перший готовий. Другий має бути готовий. Другий готовий, ледь-ледь, слухайте. Зроблю сейф, напевно, і подивлюся, чи були аптечки під водою. Квад-демедж був, його треба було забирати одразу. Ну добре, оскільки в мене є квад-демедж, то я думаю, ми можемо тут більш рішуче просунутися. Тільки треба забрати аптечку ракети, забрати оці набої, оці, стрибнути в портал, знищити першу шалрад, знищити другу шалрад. І поки працює квад-демедж, знищити взагалі все, що тут нам... будуть протидіяти. Це, напевно, містер Шамблер. Це там троє шалрад одразу готують напад. Ще один Шамблер, якого ми пропалюємо. Ще низка Шамблерів, яких ми просто розвалюємо. Ще один Шамблер. І ще цього треба знищити. Господи, летять постріли. Вони це все втанкували. Я якимось чином живий на 11 хп. В мене нема вже більше бронежилету. І взагалі нічого немає. Скраг може мене добити зараз, бо в мене 8 здоров'я лишається. Знищує скрага, і тут ще один.
постріли летять. У мене 5 армору, 8 хп, я так увірвався просто надзвичайним чином. Роблю сейв супротивників, ще 10 лишається. А це що таке? Це пастка якась надзвичайна. А, і тут панянки, що слухайте, готують пікнік. Панянки, мені гамбургери, але без цибулі, попрошу. Цибулю не їм нині, а? Ракети залетіли? Ще одна, будь ласка. І ще одна. Що ж, не хочу помирати ніяк. Що зробить руна? У нас тут 2 секрети, я їх вже знайшов. Цікаво, де вони були. Руна каже, що мені треба стрибати сюди. 6 хп в мене лишається. Там аптечка, я до неї не долітаю, слухайте, звідси. Мені треба було не поспішати, напевно, забрати її. Ну, я не знаю, шановні. Долетів якимось чарівним чином, аптечка 31 хп. Повернуся на початок, може тут ще були аптечки. Тут набої для Супер Нейлгану, і тут є армор. Більш-менш. Лишається 8 супротивників, в мене є набої для Супер Нейлгану, і все дуже добре. Левел дійсно нагадує, щоб не гора, тут явна пастка, і треба на ній не нариватися, тому що здоров'я достатньо мало. Тут нарвався. Ні-ні-ні, ми будемо економити кожну частинку здоров'я, тому що мені ще падати треба буде. Тут на час, вочевидь. Пекельна брама дійсно працює на час. І що в нас на часі? На часі в нас зустріч з темним лицарем, якому летить граната, якого треба знищити з супершотгану. Він готовий. Що нас очікуватиме далі? Цікаво дуже. Декілька темних лицарів треба згрупувати, дати 2 гранати і вже добивати рокет-ланчером і супершотганом, бо один лишився в живих. Напевно, зі звичайного шоті можна дати, допоки він там тормозить. І приготувати йому засідку. Засідка потужно спрацювала, лишається 3 супротивники. Цікаво, хто це буде. Панянка. І прошу, пані, стріляйте, стріляйте. Влучила? Не влучила. Пані, як же ви не влучили? Це погано, тому що я не знаю тепер, що мені робити. Прошу, пані, а другого загарти стрельнете по ньому, а? Набої летять по мені, насправді. Треба, щоб вона стрельнула і по ним зайшли ці постріли. Цікаво, де вони? Вони... О, вони б'ються з нею. Хе-хе, це наш шанс. Отримай сюди, панянка, я тебе прикрию. Першого здолав, вона стріляє, тільки треба, щоб влучила по-другому. Він буде з нею битися? Ні, він хоче битися строго зі мною. А панянка, слухайте, 12 хп лишається. Є лайтінган. Але можемо не перемогти, бо 5 хп лишається. І треба тепер здолати лише бо панянку. Ну, у нас ранде-ранде-ранде-рандеву. А вона вже вийшла на нього, подивіться на неї. Получає ракету в пику, і все. 30 з 30, 2 з 2 секретів. Боже мій, левел просто надзвичайний. Що тут ще буде? Давайте дивитися. Квейк, кажуть. Стрибаю в квейк. І... End-текст фінал. Зараз нам напишуть надзвичайний текст. Хе-хе, не напишуть. Ну, слухайте, могли би зробити якийсь... хоч зачаток сюжету. Що сказати, епізод крутий, насправді. Мапи компактні, особливо останнього такого підепізоду. Челендж крутий, насправді. Тому що 50 хп, коли в тебе залочено, це тобі дає, знаєте, такої наснаги більше рухатися і більш прицільно стріляти. Але я все одно... відсотків, не знаю, 30, напевно, ракетами сам себе вбивав і гранатами, то треба дуже обережно рухатися і треба більш активно діяти. Але дуже дякую шановним глядачам та підписникам за цей челендж, і мені насправді сподобалося. Я думаю, треба робити, починати челенджі на каналі, якісь такі по шутанах, по швидких олдскульних, тому що це достатньо потужно може виглядати. Прошу підтримувати канал і прошу писати челенджі, які би ви хотіли. Ви писали, що хочете Сема, причому олдскульні епізоди. Напишіть варіації, які ліпші, тому що їх там дуже багато виходило. Виходило HD переведення, потім виходило таке, як вони в пачку зібрали. Я би насправді Сема почав, так як я хочу, з третьої частини, бо я її не проходив. Не проходив, і мені цікаво насправді, що вони там наробили кретіми. Я знаю, що вони там вистібали сучасні шутери, але він починається ніби як сучасний шутер, але потім поступово там він повертається до коренів і стає тим Семом, якого ми любимо. Я про це подумаю і будемо далі на каналі продовжувати наші надзвичайні пригоди в усіх інших рольових іграх та швидких олдскульних шотанах. Всім дякую за увагу, гарного настрою, гарного вечора, і ми побачимося в наступних відео. До побачення!